Хотіла оголосити про різдвяний концерт, з яким ми їдемо в АТО. Їдемо до хлопців для того, щоб принести їм трішки лірики, трішки ніжності, проспівати їм колядок, проспівати їм новорічних пісень, патріотичних пісень. Наш виїзд буде з Чернівців 8 січня і триватиме поїздка до 13 січня. У нас у планах заїхати до ряду бригад 80, 81, 24, 28, 95. Ось, і, звісно ж, ми будемо їхати туди не з пустими руками, тому хотіла б попросити долучитися і усіх буковинців, чим можна, починаючи від дитячих листів-малюнків, тому що хлопці постійно, ну просто всі стіни завжди ними завішані, вони дуже цим дорожать. Веземо всілякі смаколики, мандаринки, апельсини, вітамінки, ліки. Звісно ж, нам завжди потрібні теплі речі, флісові балаклави, кофти, шарфи, шапки, шкарпетки, ну, тобто такі дрібниці, які кожен з нас може передати. Просили наші хлопці з 80-ї аеромобільної бригади в Біловодську, які розташовані, вони б дуже хотіли приїхати на новорічні свята до діток з місцевих садків та шкіл, хоча б з якимись мінімальними презентами, тому вони просили нас сформувати подаруночки з цукерками для цих дітей. Тому, в принципі, якщо це можливо, також долучайтеся. Потрібен нам один планшет для розвідки артилерії, тому що, в принципі, вони працюють на програмах, які в Києві встановлюються Народним тилом волонтерською організацією. Це таке з крупніших подарунків, тому якщо хтось буде на Новий рік щедрим, то були б дуже вдячні. Дизельний генератор потрібен батальйону «Донбас», бензиновий на 3,5 кВт. Також щодо місцевих потреб, тут на базі у нас в Чернівцях також 80-ці потрібні запчастини на КАМАЗ, я б не буду перелічувати які, на суму 4500 гривень. Ось про це хотіли попросити. Маленька така ремарочка. Їдемо з різдвяним концертом, з новорічним, тому просимо буковинців не відмовлятися від своїх свят, але подарувати той святковий затишок і комфорт солдатам, наскільки це можливо, просто поділитися своїм теплом сімейним з ними.